Коли я спустилася з паркану, перше, що побачила, це здивовані очі будівельників. Але вони чомусь прийняли це як належне, бо я спокійно, впевнено собі пройшла повз них і далі по доріжці, пришвидшуючи ходу. Переді мною було озеро з качечками, далі був гостєвий будинок, але я його не встигла зняти, тому що це якраз був це зона ризику, де мене могли зразу злапати, і я поспішила скритися в лісі. Але гостєвий будиночок досить гарнесенький. Піднявшись до лісу, я, так би мовити, досить довгий час йшла, бо територія міжвілля все-таки 139 га, поки не дібралася до гольф-поля. Гольф-поле вже завершене, прекрасно виглядає, з озером всередині, з фонтаном всередині, ялинки блакитні ростуть, зелененькі такі пагорби різної форми, прапорці все як годиться. Також, так би мовити, якась така споруда для гостей, очевидно, які спостерігають за тим, як перебуває, як матч проходить. Знову таки, якісь альтанки поряд на цьому гольф-полі. Спустившись вниз від гольф-поля, я потрапила, так би мовити, на зону відпочинку. Там були озера з фонтанами, знов таки альтанки, якісь манюсінькі будиночки для відпочинку. Нарешті я дійшла до місця, де стоїть відомий галіон. Це, так би мовити, корабель для відпочинку, для бенкетних якихось заходів. Тобто ті інтер'єри, які розповсюджувала Українська правда, друкувала, там де хрешталеві люстри, де червоне дерево. Зовні виглядало також все просто бомба. Дерево в позолоті, навіть щогли були позолочені. Ну, можливо, це не справжнє. Хоча я думаю, що це справжнє позолоте. Виглядало на справжню. Поряд стояли невеликі яхти, зовсім такі, можливо, це навіть катерини яхти. Але ближче підійти не могла, бо в тій зоні було дуже багато охорони. В якийсь момент мені навіть здалося, що мене побачили, але встигла сховатися під ялинку. В принципі, охорона їздила завжди дуже щільно, постійно по дорогам. Я намагалася ховатися за кущами, але по дорогах, які знаходяться всередині міжгір'я, що, можливо, 5 хвилин проїжджала машина охорони. Далі від зони відпочинку я піднялася знову до гольф-поля. Я намагалася обійти це гольф-поле, щоб дійти до житлової зони Януковича. Хонки, да? До Хонки. Взагалі там весь цей комплекс, де і Хонка, і перший його будиночок, і оці от озера з спортивним центром. Але, як виявилося, вони оточені окремою такою золотою кліткою. Тобто Янукович, тут це зелений паркан, це один, а він сам проживає в такій золотій клітці. Це кований паркан, знов таки, надзвичайно багато позолоти, хоча виглядає воно погано виглядає. Ковка краще. Там додаткова охорона? Так, я не змогла підійти з іншої сторони, бо виявилося, що там стоять дуже щільно будки з охороною. Я подумала, що я можу обійду з іншої сторони гольф-поля. Знов-таки я пішла навколо всього гольф-поля з іншої сторони, витратила ще, мабуть, півтори години, поки дійшла, але виявилося, що там також все дуже проглядається. Хоча, в принципі, можна було проявити сміливість і в одному місці перелізти через отой позолочений паркан, але я якось пізно зорієнтувалася, коли мене вже побачили охоронці. Хоча, звичайно, те, що знаходиться над золотим парканом, дуже відрізняється від цієї території міжгір'я. Так, тут дуже так гарно, є певні місця, але там розкішно, насправді розкішно. Дуже багато рослинності такої цікавої, гарної там посаджено, все там воно в зелені. Якісь дуже гарні альтанки виглядають з-під цієї зелені. Це те, що бачила я. А ти бачила легендарних страусів з міжгір'я? Так, страуси, до речі, знаходяться тут недалеко, і дуже гарно, що я саме в цьому місці перетнула паркан. Бо якби я потрапила до страусів, страуси доволі агресивні. Вони буквально навіть звідси видно сіточку, де вже знаходяться страуси. Дуже багато різного птаства. Тут, наприклад, отримується качок, ну, можливо, їх там навіть штук 500 є як мінімум. В принципі, а охорона як тебе побачила? Як це відбувалося, затримання? Фактично, я вже йшла здаватися, тому що мені вже набридло ходити межгір'ям. Я просто йшла на той вихід. На той вихід йшла і нахабно знімала з мобільного телефона все, що поряд знаходиться. І в той момент на мене там, так мовити, кинулися. А як вони? Силу якусь, агресію проявляли? Ні, ну насправді агресії не було. Силу вони також боялися проти жінки. Але телефон, це для них було святе. Вони відібрали? Відібрали. Хоча я опиралася до всіх сил і його не віддавала. Ні, вони мене не били, але, так мовити, силою відібрали. А ти зберегла телефон. Десь ці файли, відео? Так, крім останнього, коли я вже нахабно, так мовити, знімала і ту золоту клітку. Ну, я не можу зараз сказати, я дам тобі Мустафа. Ні, мається на увазі, що це десь буде викладено? Чи... Так, звичайно, звичайно. Чи в міліції? Звичайно. Ні, не в міліції, ні, не в міліції. Угу. А, вертольотний майданчик ще бачила. А сам вертольот? Вертольот, ні, він, певно, знаходився в ангарах. Угу. Дуже багато таких технічних приміщень, насправді, будинків невідомого призначення, надзвичайно багато. А чого ти намагалась домогтися?
цієї акції? Ні, це було, скажімо, в мене не стояло завдання відзняти там певні об'єкти, хоча до Галіону я йшла спеціально, бо зовнішній вигляд його ще ніхто не бачив, так мовити. Тому навіть до цієї Хонки прекрасно всі бачили фотографії, зняті з літака. І відповідно, я вирішила дослідити ту частину Міжгір'я і спеціально пішла туди. Це була суто політична акція, тобто мої знімки, це було вже так другорядне, зможу чи не зможу. В принципі, я на початку навіть не вірила, що я тут пройду більше 20 метрів. Щодо політичної акції, вона полягала в тому, що після того, як Янукович підписав мовний законопроєкт, для мене це стало останньою краплею в його, скажімо так, визначенні, хто він є, а він є ворогом для України, ворогом для всього українського. І наразі я хотіла продемонструвати всім людям, які розуміють, що ми зараз скочуємось до диктатури і реально можемо отримати диктатуру як мінімум на 20 років. І, в принципі, навіть для журналістів тут не секрет, що Януковича вже інколи називають імператором в певних колах. Відповідно, для мене ця акція мусила показати всім людям, що паркани насправді це ніщо, що жодний паркан не може захистити ворогів України від обуреного народу, від їхніх мирних акцій протесту, якщо людей прийде багато, якщо прийде їх кілька десятків тисяч, коли прийде сотня тисяч, коли прийде, наприклад, півмільйона або мільйон. Якщо це змогла зробити одна людина, то людське море нічого не зупинить.